Вітаю вас на каналі Світ Казок Астрід Ліндгрен Роня, дочка розбійника. ЧАСТИНА Перша Тієї ночі, коли роня народилася, в горах шаленіла буря, і надворі так блискало і гриміло, що вся живина в матісовому лісі, яка не була на прив'язі, від страху поховалася у свої нори й гніста. Тільки лихим літавицям злива та грім подобалися дужче за всяку іншу погоду. Вони безперестанку літали над Матісовою горою, де стояла розбійницька фортеця, і аж вили з радощів так їм було гарно. Тож Ловіса сказала Матісові: «Про тих клятих літавиць, хай не верещать, а то я не чую своєї пісні. І справді, Ловіса, народжуючи дитину, співала. Вона вважала, що так їй легше, та й дитина, певне, буде веселівшої вдачі, коли з'явиться на світ у супроводі пісні. Матіс підійшов із самострілом до бійниці і пустив кілька стріл. Ануки киш, літавиці. крикнув він. У мене народжується дитина. Чули мерзенні прояви? Го, го, в нього народжується дитина. завили літавиці. Народжується дитина, громовиця, мабуть, бридка й маленька. Го-го-го!» Матіс пустив стрілу в найбільшу гущу літавиць, але вони тільки глузливо зареготали з нього, потім знов страхітливо завили і піднялися понад верховіття дерев. Поки Ловіса співаючи народжувала дитину, а Матіс як міг розганяв літавиць, його розбійники сиділи біля відкритого вогнища в просторій кам'яній залі. Їли, пили й голосували не менше за літавиць. Якось же треба було їм гаяти час, чекаючи, а чекали вони всі дванадцятеро на те, що мало статися у кімнаті в самій вежі. Бо за ціле їхнє життя в матісовій фортеці ще ніколи не з'являлося на світ дитини. Найпалкіше чекав Лисий Пер. Чи скоро вже народиться та дитина, казав він. Я старий, немічний. Моє розбійницьке життя добігає краю. Так хотілося б побачити нового ватажка, поки я навіки склеплю очі. Не встиг він вимовити ці слова, як двері розчахнулися, і до зали радий, радісінький, ускочив матіс. Він підстрибом оббіг залу, захоплено вигукуючи: У мене знайшлася дитина. Чуєте, що я кажу? В мене знайшлася дитина. А що знайшлося? запитав зі свого кутка лисий пер. Розбійницька дочка, радійте й веселіться, крикнув Матіс. Розбійницька дочка, ось вона. Через високий поріг саме переступала ловіса з дитиною на руках. Розбійники заніміли з дива. наче позахлиналися пивом, сказав Матіс. Він узяв дитину в дружини й поніс її показувати своїй ватазі. ну, гляньте, чи в розбійницькій фортеці, коли народжувалась краща дитина. Дівчинка лежала на руках у батька і дивилася на нього свідомими очима. Бачите, ця дитина вже дещо тямить, мовив задоволено матіс. А як вона буде зватися? запитав лисий пер. Роня. Відповіла Ловіса, я вже давно так надумала. Ніби якесь недівчаче ім'я, сказав лисий пер. Ловіса зміряла його суворим поглядом. Я вирішила, що моя дитина зватиметься Роня, і так воно й буде. Вона обернулася до матіса. Давай її вже мені, га? Та матіс не хотів розлучатися з дочкою. Він дивився на її ясні оченята. Маленькі уста, чорні пасенця волосся, безпорадні ручки і аж тремтів з любові. Дитино моя, ти вже взяла моє розбійницьке серце у свої маленькі рученята, сказав він. Не збагну, як воно так сталося, але це правда. Дай мені її потримати, попросив Лисий Пер. І матіс поклав роню йому на руки так, ніби то було золоте яєчко. Ось тобі новий ватажок, про якого ти стільки торочив, але не впусти дитини, як усе впускаєш, а то це буде твоя остання година. Та лисий пер лише всміхався дороні беззубим ротом. Вона майже нічого не важить, сказав він і підкинув дівчинку кілька разів угору. Матіс сердито відібрав від нього дочку. А ти чого сподівався, бараняче голова? Великого ситого ватажка з черевом, як барабан, і клинцюватою борідкою? Га? Розбійники зрозуміли, що не можна й словом зачіпати немовля, коли вони хочуть, щоб у матіса був добрий гумор. Його взагалі краще було не дратувати, тому вони відразу почали вихваляти дівчинку і вихилили на її честь не один кухоль пива. Матіс подобрішав, сів на покуті і водно показував кожному свою дивовижну дитину. Ох, і лютуватиме борка, сказав він. Та нехай сидить собі на своїй нікчемній розбійницькій горі і скригоче зубами від заздрощів. А вже ж трясся його матері. Там буде такий скрейт, що всім літавицям і сірячкам доведеться затикати вуха. Лисий пер задоволено кивнув головою. І зневажливо мовив Еге, борка осатаніє, бо Матісів рід житиме далі, а Борчин піде до бісової матері. Так, підхопив матіс, піде до бісової матері, щоб мені з цього місця не зійти. Бо я добре знаю, що борці не пощастило обжитися дитиною і ніколи не пощастить. Тієї миті на дворі страхітливо гримнуло. Розбійники ще ніколи не чули в Матісовому лісі такого гуку. Вони побіліли зі страху, а старий кволий лисий пер аж перекинувся. Роня тихенько запхикала, і це стривожило Матіса дужче, ніж грім. Моя дитина плаче. вигукнув він. Що робити? Що робити? Ловіса знала, що робити, взяла від нього немовля, нагодувала його, і воно відразу втихомирилося. Ото гримнуло, сказав лисий перкулий, й сам трохи заспокоївся. Хай мене дідько вхопить, як блискавка в щось не влучила. Так, блискавка влучила, та ще й добре. Вранці розбійники самі переконалися. Матісова фортеця на горі була Розчахнута навпіл. Вона розкололася від найвищої вежі до самого льоху на дві половини, між якими зяяло провалля. Бурхливо починається твоє дитинство, Роню, сказала Ловіса. Вона стояла біля розбитого муру і дивилась, якої шкоди заподіяла блискавка. Маті скидався на всі боки, мов дикий звір як могло таке лихо спіткати стару батьківську фортецю. Проте він ніколи довго не побивався і завжди знаходив, чим себе втішити. Що ж, менше буде всіляких переходів та закапелків. І менше різного мотлуху, якому треба давати лад. Тепер, мабуть, ніхто вже не заблукає у фортеці. Пам'ятаєте, як лисий пер був заблукав і чотири дні не міг утрапити назад? Лисий пер не любив, коли йому нагадували про той випадок хіба він винен, що так сталося? Він лише хотів побачити, скільки в цій фортеці кімнат та переходів, і, як уже сказано, вона виявилась така велика, що він заблукав. Бідолаха був ледь живий, коли нарешті прибився назад до кам'яної зали. Дякувати Богу, розбійники так галасували й товклися, що він здалеку почув гомін, а то б ні за що не втрапив до них. Ми ніколи не користувалися цілою фортецею, повів далі матіс. Наші зали, спальні, кімната на вежі, де ми завжди жили, залишилися. От тільки прикро, що в нас тепер немає відходка. Так, трясся його матері, він опинився на тому боці, і шкода мені того, хто не зможе витримати, поки ми встигнемо обладнати новий. Але розбійники швидко влаштувалися з цим, і життя в матісовій фортеці пішло звичною колією. З тією різницею, що тепер там була дитина, маленька дитина, через яку, здавалося, ловісі, матіс і всі його розбійники наче трохи схибнулися. Зрештою, не вадить, що вони полагіднішали й були не такі шалені, але ж у всьому треба мати міру. А де таке бачено, щоб 12 розбійників і їхній ватажок дурнувато пересміхалися і не тямилися з радощів, побачивши, що крихітна дитина навчилася лазити по кам'яній залі, наче про таке ніхто ніколи й не чув на світі. Правда, роня лазила напрочуд швидко, спритно впираючись лівою ніжкою. Що здавалося розбійникам дивом з див. Та коли вже на те пішлося, більшість дітей навчається лазити, казала Ловіса, і ніхто не робить із цього великої події, і батьки тих дітей не забувають через це геть про все і не занедбують своєї роботи. То ви лишаєте здобич борці і в матісовому лісі? гірко питала Ловіса, коли розбійники на чолі з матісом несподівано верталися додому тільки тому. Що неодмінно хотіли подивитися, як роня їстиме кашу, перше ніж мати покладе її спати в колиску. Та Матіс ніби не чув жінчиних кпинів. Роню, голубонько моя! вигукував він, коли дівчинка, впираючись лівою ніжкою, квапливо плазувала до нього, тільки не побачивши його на порозі. Потім він брав свою голубоньку на коліна і годував кашею, а решта розбійників дивились на них. Мисочка з кашею стояла осторонь на примурку біля вогнища, а грубі розбійницькі руки Матіса були не дуже вправні. Багато каші виливалося додолу. А крім того, Роня інколи відштовхувала ложку, і каша летіла просто на брови Матісові. Коли Роня вперше оздобила кашею батька, розбійники зареготалися на всю залу. Дівчинка злякалася і заплакала. Проте скоро зметикувала, чим насмішила їх. І почала частіше відштовхувати ложку. Це дужче розважало розбійників, ніж Матіса, хоч усе інше, що робила Роня, здавалося йому дивовижним. Він вважав, що його дочці не було рівні на світі. Навіть ловіса реготала, дивлячись, як Матіс сидить із дитиною на колінах, обляпаний кашею. Боже мій матісе, хто б подумав, що ти найгрізніший ватажок розбійників на всі гори і ліси? Якби борка побачив тебе цієї хвилини, то впудився б зі сміху. Я швидко відучив би його сміятися, незворушно відповідав матіс. Борка був найбільший матісів ворог, так само як борчен батько і дід були найбільшими ворогами матісового батька і діда. Доки сягала людська пам'ять, рід Борки сварився з матісовим родом. Спокон віку вони були розбійниками і построхом усіх чесних людей, яким доводилося зі своїми кіньми, бричками й возами проїздити крізь темні хащі їхнє пристановище. Хай Господь береже тих, кому треба їхати розбійницьким шляхом. Казали, звичайно, люди, маючи на думці вузьку ущелину між борченим і матісовим лісами. Там на них завжди чагали розбійники а чиї, чи то борчені, чи Матісові. Тим, кого грабували, було вже байдуже. Але Матісові й борці було зовсім не байдуже вони запекло билися за здобич, і навіть грабували одні одних, коли ущеленою проїздило замало підвід. Усього цього Роня не знала, вона була ще надто мала. Вона не розуміла, що її батько грізний ватажок розбійників. Для неї він був ласкавий бородатий матіс, який сміявся, співав, галасував і годував її кашею. Дівчинка любила його. Та роня з кожним днем підростала і поступово пізнавала все, що її оточувало. Простора кам'яна зала довго здавалася їй цілим світом. Там дівчинці було добре вона любила сидіти під довгим столом і гратися з шишками та камінцями, які її збирав матіс і приносив додому. Зрештою, кам'яна зала була непоганим місцем для дитини там вона не нудилася і могла багато чого навчитись. Роні подобалось, коли розбійники ввечері весело співали біля відкритого вогнища. Вона завмирала під столом і слухала, поки вивчила всі розбійницькі пісні. Потім почала сама підспівувати їм чистим дзвінким голоском і ще більше зачарувала цим матіса, який не міг нахвалитися своєю незвичайною дочкою, що так гарно співала. Навчилася роня й танцювати, бо коли розбійники були в запалі, вони танцювали і вистрибували серед зали, мов на віженні. Роня швидко перейняла їхні рухи і теж почала танцювати і вистрибувати на батькову радість не згірше за розбійників. А коли після танців вони сідали біля довгого столу погасити спрагу куклем пива, матіс схвалився своєю дочкою. Погодьтеся, що вона гарна, як юна літавиця, така сама гнучка й спритна, з такими самими чорними очима й чорними косами. Погодьтеся, що ви ніколи не бачили дитини, яка б могла зрівнятися з моєю дочкою. І розбійники погоджувалися, одностайно киваючи головами. Ароня тим часом сиділа під столом зі своїми шишками й камінцями, дивилась на ноги розбійників у волохатих шкіряних ходаках, і уявляла собі, що то її неслухняні кози зроня вже бачила в хліві, бо Ловіса, коли йшла їх доїти, брала з собою дочку. Але більше нічого, крім цього маленького світу, Роня не знала, бо вона не знала, що було за Матісовою горою. І одного чудового дня Матіс, хоч як йому не хотілося, збагнув, що час уже випустити роню з фортеці. Ловісо, сказав він дружині. Наша дочка повинна пізнати життя в матісовому лісі, пусти її. Ага, нарешті й ти зрозумів, що треба зробити, відповіла дружина. Я вже давно пустила б її, якби сама тут порядкувала. І відтоді Роні дозволено ходити скрізь, де вона хотіла, але спершу Матіс дещо пояснив дівчинці. Остерігайся, літавиць, сірячків і борчених розбійників, сказав він. А як я знатиму, що то літавиці сірячки й борчені розбійники? запитала Роня. Тихо, пізнаєш, відповів Матіс. Добре, мовила Роня. І гляди, не заблукай у лісі, вів далі Матіс. А що мені робити, коли я заблукаю? запитала Роня. Намагайся втрапити на ту стежку, що треба, відповів Матіс. Добре, мовила Роня. І гляди, не впади в річку, сказав Матіс. А що мені робити, коли я впаду в річку? запитала Роня. Пливи, порадив матіс. Добре, мовила Роня. І гляди, не звалися в пекельну прірву!» – додав на останці Матіс. Він мав на думці провалля, що ділило Матісову фортецю навпіл. А що мені робити, коли я звалюся туди? запитала Роня. Тоді вже нема чого робити, відповів Матіс. І так застогнав, ніби на груди йому раптом налягло все лихо світу. Добре, мовила Роня, коли Матіс перестав стогнати. Я не звалюся в пекельну прірву. Мені ще щось треба знати. Так, багато чого, сказав Матіс, але ти поступово все сама взнаєш. Ну йди. І Роня пішла, вона швидко збагнула, яка була досі дурна. Бо думала, що простора, кам'яна зала весь світ, навіть могутня Матісова фортеця не була всім світом, і навіть висока Матісова гора ні, світ був більший за них, такий великий, що аж дух спирало. А вже ж, Роня чула, як батько з матір'ю говорили про те, що було поза фортецею, говорили про річку. Але поки вона не побачила її швидку з бурхливими водоспадами. Які ринули зі скель Матісової гори, то не зрозуміла, що таке річка, і про ліс вони теж говорили. Але поки дівчина не побачила його, суцільну стіну темних дивовижних дерев, які шелестіли на вітрі, то не розуміла, що таке ліс. І вона тихенько засміялася просто від того, що річка і ліс є. Їй важко було повірити. Уявити собі, що такі великі дерева і така велика вода справді є. То хіба не закортить тобі засміятися? Роня пішла стежкою прямо в найгустіші хащі і опинилася біля невеличкого озерця. Далі їй не можна було ходити, сказав батько. Озерце чорніло серед темних ялин, тільки латаття біліло на його поверхні. Роня не знала, що то латаття. Але довго дивилася на нього і стиха сміялась, просто від того, що воно є. Вона провела біля озерця цілий день і робила багато такого, чого досі ніколи навіть не пробувала. Кидала шишки у воду і раділа, коли бачила, що може гойдати їх, сколихуючи ногою воду. Зроду ще роні не було так гарно, як весело ногам бовтати по воді, а ще веселіше спинатися вгору. Навколо озерця лежали купи замщілого каміння, щоб лазити по ньому, і росли ялини й, й сосни, щоб триматися за їхні гілля. Іроня лазила по камінні, тримаючись за гілля дерев, поки сонце почало ховатися за лісисті вершини. Тоді вона з'їла хліб і випила молоко, яке принесла з собою в шкіряній торбині. Потім лягла на мох трохи відпочити. Високо над нею шуміли дерева. Роня лежала, дивилася на ті дерева, стиха сміялася, що вони є, і незчулась, як заснула. Коли дівчина прокинулась, була вже ніч. Вона побачила, як над верхівками дерев блимали зірки, і збагнула, що світ іще більший, ніж їй здавалося. І їй стало сумно, що ті зірки світилися, але були недосяжні, хоч скільки простягай до них руки. Роня забарилася в лісі довше, ніж їй дозволено. Треба поспішати додому, а то батько збожеволіє, це вона знала. Зірки відзеркалювалися в озерці, а решта все тонуло в найчорнішій темряві. Та до темряви роня звикла. Вона, дівчину, налякала. Хіба ж не було темно в матісовій фортеці в зимові ночі, коли вичахав вогонь? Темніше, ніж у всіх лісах. Ні, темряви роня не боялася. Вона вже хотіла йти, як раптом згадала про свою шкіряну турбину. Турбина й далі лежала на камені, де Роня підобідувала, і вона навпомацьки полізла по неї. Вона подумала, що, опинившись на високому камені, буде ближче до зірок, і простягла руки, щоб зірвати кілька з них і понести з собою в турбині додому. Але з того нічого не вийшло. Тож вона взяла турбину і вже рушила вниз, коли раптом побачила таке, що злякалася. Скрізь поміж деревами світилися очі. Ті очі кільцем оточили камінь і стежили за нею, а вона аж тепер помітила їх. Досі Роня ніколи не бачила очей, що світилися в темряві, і вони їй не сподобалися. Чого вам треба? гукнула вона. Відповіді не було. Натомість очі посунули ближче. Поволі на вершок за один раз вони наближалися до неї, і гроня почула мурмотіння якихось голосів, чудних, старечих, безбарвних голосів, що безперестанку шемріли. Гей, сірячки, тут людина, людина в сірячковому лісі. Гей, сірячки, кусайте її і бийте. Гей, сірячки, кусайте її і бийте. Раптом усі вони зібралися під каменем, де стояла роня. Кумедні, сірі створіння, що хотіли їй зла. Вона їх не бачила, але виразно відчувала, що сірячки стоять там. У неї мороз пішов по спині. Тепер вона переконалася, що сірячки, яких Матіс наказував їй остерігатися, дуже небезпечні. Та остерігатися їх було вже пізно, бо сірячки почали бити по камені палицями, ломаками й дрючками, чи що вони там ще мали в руках. Серед навколишньої тиші гупало, торохтіло й калатало так моторошно, що Роня зойкнула. Бо тепер була вже смертельно налякана. Коли вона зойкнула, сірячки перестали бити трючками. Натомість дівчина почула ще гірше. Вони полізли на камінь, оточуючи її в темряві з усіх боків. Вона чула, як шкрябали їхні кігці, чула їхнє мурмотіння. Гей, сірячки, кусайте її і бийте. У розпачі Роня зойкнула ще дужче і нестямно замахала навколо себе турбиною. Вона була певна, що сірячки скоро досягнуть її і заїдять на смерть. Її перший день у лісі буде й останнім. Та тієї Митівна почула крик так люто міг кричати тільки батько. І справді він якраз нагодився разом зі своїми розбійниками. Їхні смолоскипи миготіли між деревами, а Матісів крик відлунював у лісі. Ану, геть, сірячки. Ідіть до бісової матері, поки я вас не побив. І тоді Роня почула, як заляпотіли маленькі тіла, спадаючи з каменя, а коли світло смолоскипів поблищало, то й побачила їх. Сірі гномики, що кидалися в темряву, і зникали. Роня сіла на свою торбину і з'їхала зі стрімкого каменя. Матіс відразу підбіг до неї і взяв на руки. Поки він ніс її додому до фортеці, вона плакала йому в бороду. Тепер ти знаєш, які сірячки, сказав матіс, коли вони сиділи біля вогнища, і він грів дочці за коцюблі ноги. Так, тепер уже знаю, відповіла Роня. Але не знаєш, як із ними поводитися, повів далі батько. І Якщо тебе бере страх, сірячки на відстані відчувають його. І аж тоді стають небезпечні. Так, озвалася мати, в цьому є трохи правди, тому в матісовому лісі найкраще не боятися. Я пам'ятатиму про це, сказала Роня. Матіс зітхнув і міцно пригорнув її до себе. Ти хіба забула, чого я казав тобі остерігатися? Ні, вона, звичайно, не забула, і наступними днями тільки те й робила. Що остерігалася того, що було небезпечне, і вчилася не боятись. Матіс попереджав, щоб вона не впала в річку, тому роня гасала до донесхочу по слизькому камінні над річкою там, де найдужче шуміла вода, бо ж не могла вона ходити по лісі і остерігатися, щоб не впасти в річку. Адже щоб із науки була якась користь, треба вчитись не будь де, а біля водоспадів. Бо добиратися до водоспадів Роні доводилося з боку Матісової гори, яка стрімко збігала до річки. Першого разу їй було дуже важко, вона так боялася, що навіть заплющила очі, але поступово вона сміливішала, бо вже знала, де є розколи, куди можна стати ногою і як треба чіплятися пальцями, щоб не зірватись і не полетіти задки у водоспад. І як добре думала Роня, що вона знайшла місце, де можна остерігатися. Щоб не полетіти у водоспад і заразу учитися не боятись. Так минали дні. Роня остерігалась і вчилась стільки, що матіси ловіса навіть не подумали б, і, нарешті, стала спритна, мов маленька тваринка, гнучка й дуже. Тепер вона нічого гісінько не боялася, ні сірячків, ні літавиць не боялася, що заблукає в лісі що впаде в річку. Правда, вона ще не почала остерігатися, щоб не впасти в пекельну прірву, але мала намір скоро спробувати й цього. Саму Матісову фортецю вона дослідила всю до верхівки, побувала в усіх порожніх залах, куди крім неї ніхто й ногою не ступав, і не заблукала в підземних переходах, у темних льохах і склепіннях. Роня тепер знала всі потаємні фортечні переходи і всі потаємні лісові стежки хоч, звичайно, більше любила ліс і бігала по ньому цілий день. Та коли наставав вечір і западала темрява, коли в кам'яній залі горіло вогнище, вона верталася додому, втомлена до знемоги від цілоденного остерігання всього небезпечного і від навчання не боятися. На той час Матіста та його розбійники також поверталися з лісу, Іроня сиділа разом з усіма і співала розбійницьких писень. Але про їхнє розбійницьке життя дівчина нічого не знала. Вона бачила, як вони приїздили ввечері з крамом, навантаженим верхи на коней, з різним добром у мішках і шкіряних торбах, у паках і скринях. Але звідки бралося те добро, їй ніхто не пояснював, і вона не цікавилась тим так само, як не цікавилася, звідки береться дощ. Вона ж бо вже помітила, що на світі просто є всього повно. Інколи вона чула розмову про розбійників борки, і тоді згадувала, що їх також треба остерігатися, але досі вона ще не бачила жодного з них. Якби борка не був таким собакою, я б йому, може, й поспівчував, сказав одного вечора матіс. Сторожа ганяється за ним по борчуному лісі, він тепер не має хвилини спокою, скоро його викорять із кубла. Він поганець, нічого не скажеш. Та однаково. Обочені в атазі, що не розбійник той поганець, мовив лисий пер, і всі з ним погодилися. Яке щастя, що маті собі розбійники багато кращі, подумала Роня і обвела їх поглядом. Вони сиділи біля довгого столу і сьорбали юшку. Вони, щоправда, були зарослі, брудні, сварливі й нестримні, та роня ніколи не чула, щоб хтось називав їх поганцями. Лисий пер і тупак. Блазній і бевзень, данчик і такало, клешня костомаха, щасливець і невдаха, зухвалець і плескатий, усі вони її друзі. Роня знала, що за неї вони ладні піти у вогонь і у воду. Дякувати Богу, що ми у фортеці, сказав матіс, тут ми в безпеці, як лисонурі чи орел на вершині скелі. Ті старостині йолопи знають, що якби поткнулися сюди і надумали ще нетибучу, ми б послали їх до бісової матері. Так, що вони аж квакнули б, задоволено сказав Лисий Пер. Усі розбійники погодилися з ним і довго реготали, уявляючи собі, яка дурна була б сторожа, коли б спробувала дістатися до матісової фортеці, що стояла на скелі, неприступна з усіх боків. Тільки з південного боку зміїлася вниз вузенька стежечка і зникала в лісі. А з трьох інших боків від фортеці спадали прямовисні кручі. Хай би ті йолопи спробували вилізти на них, жартували розбійники. Вони ж бо не знали, де роня вчилася не боятись. А якщо захочуть добратися до нас стежкою, то неодмінно застрянуть біля вовчої пастки, повів далі матіс. Ми їх зупинимо там камінням, та й не тільки ним, якщо буде треба. Не тільки ним, якщо буде треба, і собі сказав лисий пер, і пирхнув, уявивши, як вони спинятимуть сторожу біля вовчої пастки. За свій вік я там передавив чимало вовків, додав він, але тепер уже надто старий і давлю тільки власні блохи. Ха ха. -ха". Роня розуміла лисого пера шкода, що він такий старий, та ніяк не розуміла, нащо старостиним йолопам щеняти бучу біля вовчої пастки. Зрештою, вона була сонна і не мала сили роздумувати про це. Вона залізла в свою постіль і полежала там, не засинаючи, поки не почула пісні лісовиків, яку мати співала щовечора, коли для розбійників була пора залишати вогнище і розходитися до своїх спалень. У кам'яній залі спали тільки троє Роня, Матіс і Ловіса. Роні подобалося лежати в постелі і крізь нещільно запнуту завісу спостерігати, як у вогнищі Жевріви пригасав жар, коли мати вже співала. Скільки дівчина себе пам'ятала, вона завжди чула, які мати співала на добраніч пісню лісовиків. Роня знала, що тепер пора спати, але поки сон зліплював її очі, вона радісно думала. Завтра я знову стану. І дівчина схоплювалася тільки но починав сіріти новий день, і хоч би яка була погода, вона квапилась до лісу і Гловіса давала їй у дорогу шкіряну турбину з хлібом і молоком. Ти, дитина громовиці, казала мати, і дитина літавиць. А таких темній сил легко зманити, це кожен знає. Тож гляди, щоб тебе не забрали літавиці. Роня вже не раз бачила, як літавиці ширяли над лісом. Вона тоді швиденько рачкувала в кущі й ховалася. В матісовому лісі на людину чугає багато небезпек, та літавиці найнебезпечніші. Їх треба остерігатися, як хочеш вижити, казав матіс. І найбільше через них він так довго не випускав роні з фортеці. Літавиці гарні, шалені й жорстокі. Невблаганними, мов камінь, очима вони вдивлялися в лісову гущавину, шукаючи кого б роздерти до крові своїми гострими пазурами. Та ніякі літавиці не могли відлякати роню від звичних стежок і місцин, де минало її самітнє лісове життя. Так, дівчина була самітна, але не відчувала своєї самоти, їй нікого й не треба було. Дні її були сповнені подій, цікаві й щасливі. Тільки надто швидко збігали. Скінчилося літо, тепер була вже осінь. Ближче до осені літавиці завжди ще дужче навісніли, і одного дня вони доти ганяли роню по лісі, доки вона відчула, що справді опинилася в небезпеці. Звичайно, дівчина стрибала, мов лисиця, і знала всі лісові сховки, але літавиці не полишали її, і вона весь час чула їхній крик. Ого го, гарненька людинко. Зараз полється твоя кров. го го. го Нарешті дівчина вскочила в озерце і перепливла під водою на другий бік. Там вона випірнула з води і сховалася під густою ялиною. Дівчина чула, як літавиці шукали її і люто верещали Де ділася людинка? Де вона, де? Ходи, хай ми роздеремо тебе, розірвемо пазурами, хай поллється твоя кров. го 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 Роня сиділа у своєму сховку, аж поки помітила, як літавиці зникли над верхівками дерев. Їй більше не хотілося гуляти в лісі. Але до вечора і до пісні лісовиків було ще кілька годин. Тому Роня вирішила зробити те, що вже давно надумала. Зараз вона вибереться на дах фортеці. І почне остерігатися, щоб не впасти в пекельну прірву. Роня безліч разів чула, як розкололася фортеця тієї ночі, коли вона народилась. Матісові ніколи не набридало згадувати про це. Ото був гуркіт, трясця його матері, аби ти була чула, та ти його й чула, хоча була ще як кулак. Торох, і замість однієї фортеці стало дві, з провалля між ними. Гляди, не забудь того, що я сказав остерігайся, щоб не звалитись у пекельну прірву. І саме тепер Роня надумала остерігатися. Це була найкраща нагода, поки в лісі шаленіли літавиці. Роня вже не раз вилазила на дах, але ніколи не підходила до небезпечного провалля, що йшло прямовисно, не захищене жодним виступцем. Тепер Роня поплазувала до його краю і зазирнула в глибину. Ох, проваля було ще страшніше, ніж вона собі гадала. Роня підняла камінець, що впав зі стіни і лежав з краю. кинула його вниз і здригнулася, почувши, як він гупнув об дно глухо, страшенно далеко. Справді, такої глибини треба остерігатися, хоч провалля було й не дуже широке. Добре скоч і перескочиш, та хто дурний захоче його перескакувати. А може, все-таки не завадило б пообстерігатися і повчитись, як вона вчилася досі? Роня знов зазирнула вниз. Брррр, яка глибина! Потім вона підвела очі, щоб поглянути, де да найкраще було б перескочити, і побачила таке, що мало не звалилася в пекельну прірву з самого подиву? Трохи далі на другому боці провалля хтось сидів, десь такий завбільшки, як вона. І помахував над пекельною прірвою ногами. Роня знала, що на світі є ще й інші діти, тільки в матісовій фортеці і в матісовому лісі вона була сама, та мати казала їй, що в інших місцях є багато дітей двох видів такі, що потім, коли виростуть, стануть матісами, і такі, що стануть ловісами. Роня мала стати ловісою. Але вона відчувала, що той, хто там сидів і помахував ногами над пекельною прірвою, мав стати матісом. Він ще не бачив її. Роня знов глянула туди, де він сидів, і стиха засміялася від того, що він є. Та ось і він побачив її і також засміявся. Я знаю, хто ти, бо вже раз бачив, як ти гасала по лісі, сказав він. Ти дочка розбійника. А ти хто? запитала Роня. Яким дивом ти тут опинився? Я Бірк Боркасон, і я тут мешкаю. Ми цієї ночі перебралися сюди. Роня витріщила на нього очі. Хто це ми? Борка і Ундіса, і я, і наші дванадцятеро розбійників. Минула добра хвилина, поки Роня збагнула, що означають його слова. То було щось нечуване, нарешті вона запитала. Ти хочеш сказати, що вся північна фортеця тепер повна тих поганців? Ні, там уселилися самі лише чесні борчені розбійники. А ось там, де мешкаєш ти, аж кишить поганцями. Я це завжди чув. Он як? Він це завжди чув, яке неймовірне нахабство. У серці в дівчини закипіла лють, але на неї чекало ще гірше. Зрештою, повів далі Бірк, це вже не північна фортеця. Від цієї ночі вона зветься Борчана твердиня, Затям це собі раз і назавжди. Роні дух сперло з люті, борчена твердиня. Від таких слів справді можна осатаніти. Які ж вони поганці, ті борчені розбійники, а цей блазень, що сидить тут їх і хихоче, один із них. Трясть його матері! мовила Роня. Стривайте лишень. Хай про це довідається Матіс, він викурить вас добісової матері одним махом. Ти так думаєш? запитав Бірк. Роня згадала про Матіса і вся затремтіла. Вона бачила його розлюченого до і знала, що це таке. Вона розуміла, що тепер Матісова фортеця завалиться вдруге, і аж застогнала від цієї думки. Що з тобою? запитав Бірк. Тобі погано? Роня не відповіла йому. Вона вже наслухалася цього блазня, наслухалася його нахабного базікання. Треба щось робити. Матісові розбійники скоро повернуться додому, і тоді ті йолопи, борчені розбійники, трястя їхній матері, всі до ноги втечуть із Матісової фортеці швидше, ніж вони сюди забралися. Роня підвелася і хотіла вже йти, коли враз помітила, що Бірк хотів зробити. Справді. Той пройдисвіт намірявся перебратись до неї через пекельну прірву. Він стояв по той бік навпроти роні і готувався стрибнути. Вона крикнула Якщо ти опинишся тут, дістанеш у пику, так що аж свічки тобі засвітяться в очах. Ха ха. -ха" – засміявся Бірк і перестрибнув провалля. «Ну, вдар, коли можеш, глузливо додав він. Цього йому не треба було казати, бо дівчина не стерпіла. Досить того, що він та інші поганці розташувалися в Матісовій фортеці, але щоб іще якийсь борчин розбійник стрибав сюди, а Матісів розбійник не зробив того самого. Іронія й собі стрибнула. Сама, не стямившись, вона раптом перелетіла через пекельну прірву і опинилася на другому боці. Так ти не втечеш. гукнув Бірк і відразу стрибнув за нею. Проте Роня не чекала на нього, знову стрибок, і вона перелетіла провалля. Нехай тепер стовбичить там і лупить на неї очі, скільки хоче. Ти нахвалялася дати мені впику, то чому не даєш? гукнув Бірк. Я зараз буду біля тебе. Бачу, сказала Роня. Бірк гайнув на другий бік, але дівчина не дочекалася, поки він опиниться біля неї. Вона перескочила назад і вирішила стрибати, якщо буде треба, поки їй вистачить духу, аби тільки уникнути бірка. Далі вони вже нічого не бачили, тільки стрибали, мов навіжені, стрибали туди й назад через пекельну прірву. Жодне з них не чуло нічого, крім свого важкого віддиху, та й чути не було чого, бо навколо стояла прикра тиша. Лише часом крякали ворони, що сиділи на вежах фортеці. Здавалося, ніби ціла матісова фортеця затамувала подих, очікуючи на щось страшне, що ось ось мало статися. Так, скоро ми обоє попадаємо в провалля, подумала Роня. Тоді, принаймні, настане край цьому безперервному стрибанню. Бірк саме стрибнув через провалля навпроти Роні, і вона, щоб уникнути його, гайнула на другий бік. Вона вже й не знала вкотре. Дівчині здавалося, ніби вона ціле своє життя тільки та й робила, що стрибала через провалля, аби уникнути зустрічі з борченим поганцем. Враз вона побачила, що бірк зісковзнув з відколеного каменя на краю провалля, на який саме стрибнув, і почула його крик, перше ніж він зник у глибині. Потім Роня чула вже тільки ворон, вона заплющила очі, бажаючи одного, щоб цього дня ніколи не було, і щоб ніколи не було бірка, і щоб вони ніколи не стрибали. Нарешті вона поплазувала на животі до краю провалі, і зазирнула в нього, і побачила бірка. Він стояв на чомусь просто під нею, на камені чи на уламку балки, щось там виставало з розколеного муру саме настільки, аби можна було впертися в нього ногами. Бірк стояв там над глибоким проваллям і відчайдушно шукав руками опори, щоб учепитися і не впасти на дно. Але він знав, і Роня також знала, що без сторонньої допомоги він не вибереться звідти, він стоятиме там, доки вистачить сили. І обоє вони знали, що потім уже не буде більше бірка Боркасона. Тримайся, сказала Роня, і хлопець глузливо відповів Певне, а що ж мені робити? Та в голосі його бринів страх. Роня швиденько розмотала плетену шкіряну линву, яку завжди носила змотану в клубок на поясі. Та линва часто ставала їй у пригоді, коли доводилось на щось вилазити чи видряпуватись. Тепер роня на одному кінці линви зробила великий зашморг, а другий обв'язала навколо себе. Потім спустила линву в провалля і побачила, як заблищали вбірка очі, коли зашморк загойдався в нього над головою. Так, линви якраз вистачило, і це було велике щастя для борченого поганця. Затягни на себе линву, якщо можеш, сказала вона, потім почнеш вилазити, коли я гукну, але не раніше. Грім, що влучив у фортецю тієї ночі, як роня народилася, звалив із вежі кам'яну брилу. Тепер вона здіймалася горою неподалік від краю провалля. Роня лягла плазом на ту брилу і гукнула Вилазь! І відразу відчула, як натяглася линва навколо її стану. Їй було боляче. Бірк спинався вгору і щоразу, коли він натягував линву, Роня тихо стогнала. Скоро я розколюся навпіл, як матісова фортеця, подумала дівчина і сціпила зуби, щоб не закричати. Та раптом линва ослабла. Бірк підбіг до каменя і глянув на роню, що й далі лежала й дослухалася. Чи вона ще дихає, чи вже ні? Він сказав. Онде ти лежиш? Так, онде я лежу, мовила Роня. Ти вже не будеш стрибати. Ще раз доведеться стрибнути, щоб опинитися на своєму боці, адже мені треба повернутися додому, до борчиної твердині. Спершу скинь з себе мою линву, сказала, підводячись, Роня. Я не хочу бути зв'язана з тобою довше, ніж треба. Бірк сунув із себе зашморк. Ну, звичайно, сказав він. Та після всього цього, я, мабуть, однаково буду прив'язаний до тебе, без линви. Дуже ти мені потрібен, мовила Роня. І ти, і твоя борчина твердиня, Іди до бісової матері. Вона стиснула кулак і вгатила бірка просто в ніс. Він усміхнувся. Хіба я не цього від тебе домагався, але ти була добра, коли рятувала мені життя, і я дякую тобі за це. Кажу йди до бісової матері. Мовила руня й кинулась навтіки, навіть не оглядаючись. Та коли вона була вже біля кам'яних сходів, що вели з вежі вниз до матісової фортеці, то почула, як бірк гукнув Слухай, дочко розбійника, може, ще зустрінемось колись? Роня повернула голову і побачила, що хлопець приготувався до останнього стрибка. Маю надію, що ти знову падеш у провалля поганцю. крикнула вона. Вийшло ще гірше, ніж Роня сподівалася. Матіс так осатанів, що навіть його розбійники полякалися. Але зразу ніхто не повірив, що дівчина розповіла правду, і матіс уперше розгнівався на неї. Трохи можна і прибрехати, і вигадати. Часом така брехня буває навіть смішна, але теревени та такі нісенітниці, борчені розбійники в моїй фортеці, гото набалакала. В мене кров закипає з люті. Хоч я знаю, що це брехня. Це не брехня, відповіла Роня, і знову спробувала розповісти про все, що довідалась відбірка. Ти брешеш, сказав матіс. Уже саме те, що в Борки є син брехня, я завжди чув, що він не може мати дітей. Усі розбійники мовчали, ніхто не зважувався озватись, та нарешті Бевзень розтолив рота. Може, й чув, але хлоп'я в нього таки є. Те, що Ундіса привела з переляку, коли так страшно гриміло, як у нас знайшлася роня, пригадуєш? Матіс витріщив на нього очі. І мені й досі ніхто не сказав, яку ще чортівню ви приховуєте від мене. Він нестямно озирнувся навколо, потім, люто заревівши, схопив у кожну руку по кухлю з пивом і так торухнув ними об стіну, що пиво бризнуло на всі боки. І тепер борчене гадючиня лазить по дахові моєї фортеці. Ти, роню, розмовляла з ним? Він розмовляв зі мною, відповіла дівчина. Матіс знов заревів, тоді схопив баранячий окіст, покладений для розбійників на довгому столі, і торухнув ним об стіну так, що лій бризнув на всі боки. І ти кажеш, що те гадюченя торочить, ніби його звироднілий батько з усім своїм розбійницьким кодлом перебрався в північну фортецю? Звичайно, Роня боялася, що батько навіть не вислухає її до кінця, а зразу осатаніє з люті. Та щоб витороти борчених розбійників потрібна була лють, тому вона сказала: Так, і тепер вона зветься борчена твердиня. Затямте собі раз і назавжди. Матіс знов заревів, схопив казан з юшкою, що висів над полум'ям, і шпурнув ним об стіну так, що юшка бризнула на всі боки. Ловіса мовчки слухала його і дивилася, що він робить. У ній також кипіла лють. Вона підійшла до матіса з яйцями, які щойно принесла з курника, і сказала На, ось ще їх, але май на увазі, що прибиратимеш після себе сам. Матіс узяв яйця разом із торбиною і, люто заревівши, торохнув ними об стіну так, що жовтки порозтікалися, а тоді заплакав. Досі я казав, що ми в безпеці, як лис у нурі чи орел на вершині скелі. Так воно й було. А тепер. Він, як стій, упав додолу і почав ридати, кричати, проклинати все на світі. Аж поки Ловісі набридло слухати його. Та годі вже тобі, мовила вона. Якщо в тебе в кожусі завелися воші, то хоч би ти скільки лежав і скиглив, нічого не допоможе. Краще встань і щось роби. Голодні розбійники вже сиділи за столом. Ловіса підняла з долівки баранячий окіст і трохи обтерла його. Від того, що маті скинув його додолу, окіст тільки став м'якший. Заспокоїла вона розбійників і понарізувала їм товсті шматки м'яса. Насуплений матіс підвівся з долівки і теж сів до столу, але нічого не їв. Схиливши чорну розпатлану голову на руки, він сидів стиха мормотів щось собі під ніс і часом зітхав. Так гучно, що чути було на цілу залу. Тоді Роня підійшла до нього, обняла за шию і притулилася щукою до його обличчя. Не журіться, тату. Сказала вона, адже їх треба тільки вигнати. Не так легко їх буде вигнати, гірко відповів Матіс. Вони просиділи перед вогнищем цілий вечір, обмірковуючи, що робити далі, як їм вигнати воші з кожуха, як викуроти борчених розбійників з фортеці, де вони міцно засіли. Ось що турбувало Матіса. Але найдужче йому кортіло довідатись. Як ті хитруни з хитрунів, ті злодійкуваті собаки пролізли до фортеці, а його розбійники навіть нічого не помітили. Адже кожен, хто добирався до Матісової фортеці верхи чи пішки, мав пройти через вовчу пастку, а її охороняли вдень і вночі. І ніхто там не бачив, бодай тіні борчених розбійників. Лисий Пер глузливо засміявся. «А ти як, гадав Матісе. Що вони прогулюватимуться повз вовчу пастку і чемно казатимуть відійдіть вбік, ласкаві приятелі, бо цієї ночі ми маємо намір перебратися в північну фортецю. То скажи, як вони туди дісталися, коли ти такий мудрий? Принаймні, не через вовчу пастку і головну фортечну браму, відповів лисий Пер. Звичайно, добралися з північного боку, де в нас немає варти. А навіщо там виставляти варту? Там ж немає в'їзду до фортеці, та ще й круча спадає прямовисно. Чи, може, вони, як мухи, вміють лазити прямовисними стінами, а тоді прослизати вузькими бійницями, га? Потім він щось згадав і підозріло глянув на роню. А ти що робила на даху фортеці? Остерігалася, щоб не впасти в пекельну прірву, відповіла дівчина. Вона пошкодувала, що не розпиталася вбірка про все докладніше. Може б, їй пощастило довідатись, як борчені розбійники дісталися до північної фортеці. Та хіба тепер час думати про це? Матіс виставив нічну варту не тільки біля вовчої пастки, а й на даху. Борчене нахабство немає меж, сказав він. Ану ж, він іще майне через пекельну прірву, мов дикий бугай, і вишпурить нас із Матісової фортеці з усіма манатками. Він схопив кухоль з пивом і торохнув ним об стіну так, що аж піна розбризкалась по залі. Я лягаю, ловісо, але не спати, а думати про тих поганців і проклинати їх і лихо тому, хто мені заважатиме. Роня також довго не спала того вечора. Раптом усе здалося їй несправедливим і сумним. Чого так має бути? Хоча б той бірк. Адже вона спершу зраділа, як побачила його. І треба ж, щоб так усе обернулось. Нарешті вона зустріла однолітка і виявилося, що то гидкий Борчин Чук. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок. До зустрічі!